П'ятирічна Злата прийшла до Запорізької дитячої художньої школи вперше. Каже, привів тато. Сьогодні робила аплікацію. Планує розвивати свої здібності в малюванні. Добре малює, вирішив дитячу школу привезти. І добре буде, навчилася краще малювати. Дев'ятирічна Ліса також тут вперше. Для себе обрала ліплення. Каже, старанно робить обличчя людини. На заняття прийшла разом із мамою Оленою. Захотілося мені, бо вже нудно вдома сидіти. Будеш ще ходити? Так. Тобі подобається? Так. Директорка Запорізької дитячої художньої школи Світлана Пешикова розповіла, літня школа мистецтв – це загальноміський проєкт. Одночасно по суботам в 11 годині по всім мистецьким школам працює літня мистецька школа. Ну і, звичайно, в художній школі ми в цей час проводимо майстер-класи. Пропонуємо різні майстер-класи з різного матеріалу і в різних техніках. За словами директорки Запорізької дитячої художньої школи Світлани Пешикової, щоб відвідувати майстер-класи, необхідно попередньо зареєструватись. Контакти для довідок є на сайті Запорізької міської ради у розділі «Освіта». Кирина Галанова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.